Всім доброго дня, це Широкіна. Сюди не можна заїжджати без захисту, без касок, без бронежилетів, тому що до противника надзвичайно близька дистанція. Від 2 кілометрів, якщо мова йде про узбережжя Азовського моря, до 50 метрів в районі Водяного. Сьогодні ми у Широкіно разом з нашими європейськими колегами, які на власні очі бачать наслідки так званого «руского міра». Широкіно було дуже симпатичне і заможнє курортне містечко поблизу Маріуполя. В 2014 році, після початку збройної російської агресії, це селище, в якому проживали близько 1200 жителів Донецької області, залишилися без будівель, по суті, тому що всі вони вщент розбомблені сьогодні, і без місцевих жителів. В Водяному ще залишається кілька бабусь, які не покидають свої будинки, це 5 бабусь, але в Широкіному немає жодного жителя. Це і є наслідки руского міра. Колись тут була школа велика і багата, були дуже багато дитячих таборів відпочинку, дуже заможні двоповерхові, красиві цегляні будинки, немає нічого. Ну, зараз ми все це побачимо. Маш, мені здається, що одне з найсильніших і найстрашніших вражень від російсько-української війни – це Широкіно. Вперше ми були з тобою тут в травні 15-го, і тоді були шоковані наслідками руского міра, коли вперше побачили ось ці чудові такі будиночки заможні, де колись жили люди, більше 1200 українців, і потім побачили те, що побачили. А зараз, от після кількох років тут відсутності, ми бачимо, що взагалі ще більше такі руйнації. І, як розповідають наші військові, на лінії зіткнення всі населені пункти, які знаходяться, залишаються сьогодні розбитими і без місцевих жителів. Тому що, звичайно, жити під постійними обстрілами неможливо. Пам'ятаєш травень 15-го? Та, дуже добре пам'ятаю. Якраз ми тут були з легендарним військовим Соболєм. І дійсно, ворог все ще на нашій землі, і зараз він діє більш підступно, використовуючи заборонені мінськими домовленостями такі міни ПОМ-2, які можуть бути і через дрони доставлені, і так само вони це роблять дуже все вночі підступно, і знову ж таки, які наносять дуже багато шкоди. Але продовжуються все одно обстріли. Ми бачимо, як зруйноване курортне містечко, ми бачимо, як зруйновані дитячі табори. Ну, от на власні очі показуємо так само нашим колегам з естонського парламенту, що відбувається і що війна триває, нам потрібна допомога як в і летальній зброї, так і в захисних бандурування для наших військових. Пішли, пройдемо трохи цією вулицею, покажемо, да, що перетворена сьогодні Широкіно, і що дає сьогодні дуже важливе спілкування з нашими військовими. От вони розповідають, що останні вбивства українських військових відбуваються в першу чергу мінами, які скидають сьогодні із дронів, або які там запускають через міномети. І так само нещодавно по Широкіно було випущено кілька мін, заборонених саме Женевськими конвенціями. І ці міни є такою серйозною небезпекою для наших військових. Дуже важливо, щоб наші позиції були обладнані сучасною відеотехнікою спостережною. От в Широкіно на лінії зіткнення знаходиться відеоспостереження, поставлене волонтерами, тобто не закуплене державою. І очевидно, що це держава має через державне оборонне замовлення зараз мати такі пріоритети, як в першу чергу оборона лінії, оснащення лінії зіткнення такими системами відеоспостереження. І також ще є одна проблема, що росіяни почали працювати з лазером по нашим військовим, і дуже багато зараз є проблеми, коли опікають очі. Тобто теж треба думати над системою захисту наших військових, от які в першу чергу моніторять ситуацію на лінії зіткнення. Щоб осінню, зимою, весною їм довести продукти, то возимо тільки на воєнному транспорті. Все, гражданська машина туди не проїде, люди виїхати не можуть оттуда. Ну і вже возраст людей такий, що
вже не їздять на автомобілях. Пане генерале, ви зараз розповідаєте про допомогу української армії цивільним. Скажіть, будь ласка, наскільки це принципово є для української армії, якщо цивільні не бажають залишати свої місця проживання, навіть якщо це абсолютно відбувається в селищах, де не можна жити? Як наша армія допомагає тоді українським громадянам? Наша армія постійно допомагає громадянам, які проживають на лінії зіткнення і не мають змоги отримати ту допомогу, яка їм надається. У нас є групи цивільно-військового співробітництва, офіцери ЦІМІКи, вони постійно працюють як бригад, так АТУ, так і об'єднане командування, операції об'єднаних сил. Тому ця робота у нас постійна, постійно співпрацюємо з військово-цивільними адміністраціями. І та допомога, яка надається, вона збирається і в такі от населені пункти централізовано завозиться і роздається людям. Скажіть, можна ще задати одне питання? От ми всі мріємо все-таки про деокупацію і відновлення Донбасу. Такі населені пункти, як Широкіна, які були просто зруйновані вщенть російським окупантам, їх можна відновити? Чи це вже буде такі? Ви самі бачите, що це вже відновленню не підлягає, тому що більшість будинків, вони зруйновані внаслідок ураження артилерії, мінометами, тому більшість із них це підлягає повністю ліквідації, ці будинки, і возведенню по-нове. Повністю зруйнована вся інфраструктура. Отже, по суті, ми можемо сказати, що ось це все, це є пам'ятник руському міру. Те, що руський мір, коли приходить в Україну чи в інший куточок світу, ось що він залишає на картах. Але головна проблема навіть не відбудування і розбудови цих селищ, а головною проблемою залишається це розмінування цих населених пунктів. Ви бачите, що ми вже 8-й рік воюємо, 8-й рік сюди летять міни, снаряди. І щоб провести суцільне розмінування, на це потрібен не один десяток років. Тому, ви правильно кажете, на даний час і ще на найближчі роки це залишиться пам'ятником руського міру. Страшним пам'ятником. Черговий раз нам розказують ті ж суті і те, що відбувається як на лінії зіткнення, так і в населених пунктах. Тобто, що досі російські бойовики, вони знищують і інфраструктуру, і навіть вже не нехтують і, скажімо так, вбивають цивільних людей. З часу перемир'я було вбито 3 цивільних і біля 40 військовослужбовців. Насправді, буквально днями відбулося те, що на літальних апаратах були скинуті додаткові протипіхотні міни, які, відомо, заборонені з міжнародним законодавством. Але, знову ж таки, бойовики під керівництвом російських офіцерів абсолютно не гребують такою можливістю, щоб скидати міни на дислокацію наших військ і наших захисників. Ситуація сьогодні, можливо, є більш-менш спокійною, але точно наші військові знаходяться у підвищеному боєготовності, тому що ми знаємо, що якраз в районі свят, так як завжди росіяни намагаються знайти навіть такі важливіші для нас дати, тоді були влаштовувати провокації. Цей період не закінчився, і очевидно всі чекають дуже уважно. І те, що змінилося, це те, що ворог хоче використовувати кулі, які є більше ніж 7,62 калібра, і тому просто абсолютно немає захисту в нашій військові. Якщо вам не захищається, тому що калібр набагато збільшений, і працює в Донецькій області, це працює перший армійський корпус Російської Федерації, тобто всі керівники роти, батальйонів, все одно ці підрозділи, це всі російські військові, і так само ми... І підпорядковуються вони безпосередньо російським військовим, які розміщені на території Російської Федерації. Пане Олеже, в Широкіно абсолютно інакше сприймається День Незалежності. Що ви скажете мирній Україні звідси?
що я можу сказати? Я можу сказати, що наша Україна може бути впевнена, що на кордоні стоять підготовлені фахівці, справжні патріоти, які день і вночі захищають спокій в наших домівках. А ще б я їм хотів би сказати, що коли ввечері десь на дивані або біля телевізора зберуся з родинами, і дитина спитає: батько, дідусь, що ти зробив для того, щоб Україна була вільна і незалежна? Щоб кожному чоловіку, кожному патріоту, свідомому громадянину України не було соромно відповісти. І він відповів, що я зробив все, щоб Україна була вільна і незалежна, і ти розмовляв українською і жив в Україні.